Сегодня стартовала ежегодная акция «16 дней против насилия». Дата была выбрана не случайно. Это Международный день ликвидации насилия над женщинами. Она символично продлится до 10 декабря – Дня прав человека. С целью привлечения внимания общественности к актуальным проблемам на Думской площади прошел флешмоб «Одесса – город, свободный от насилия». Акцию поддержали и в облгосадминистрации. Будь-яка форма насильства – є неприпустимою. І я закликаю всіх бути обізнаним. І у сьогоднішній день боротьби з насильством проти жінок, я закликаю всіх жінок, які потерпають від домашнього насильства, говорити про це, не боятися. Ваші права мають бути захищені. Общественные деятели уверяют, что это будут насыщенные 16 дней. Сегодня здания госструктур будут подсвеченными оранжевым цветом. Этот цвет символизирующий стоп насилия. По данным ООН, ежегодно около 4 миллионов украинских женщин страдают от насилия в семьях. Но только 10% обращаются за помощью. Отмечу, что в Одессе есть 3 приюта, куда временно размещаются пострадавшие от домашнего насилия. Свою работу начинает и горячая линия помощи жертвам рукоприкладства. У нас в місті Одеси відкривається гаряча міська лінія. Тому громадяни можуть звернутися на гарячу лінію в місті Одеса 73 дні оборони, героїчної оборони Одеси. І 103 – це допомога швидкої допомоги. Тому я думаю, що цей номер буде дуже легко запам'ятовуватись. І ми сьогодні виготовляємо 1500 браслетів з надписом, силиконові браслети за допомогою фонду. Фонд нам надав кошти для того, щоб ці браслети розповсюджувати, щоб люди знали ці ключові номери.